Далі про події, яку я та мої колеги не могли оминути увагою у випуску новин за 9 серпня. Жителі села розгромили гральну залу у Богдані на Рахівщині. Про це повідомляє депутат Рахівської районної ради Микола Кокіш-Мельник. За його словами, громадськість неодноразово нарікала на розміщений у населеному пункті гральний заклад, звертаючись до влади заборонити його роботу. Увечері 8 серпня, близько 22 години, жителі села Богдан розгромили гральний зал. Тим часом у Мукачеві абсолютно ніщо не заважає успішно працювати подібним гральним закладам, замаскованим під різні лотереї, розважальні та ігрові центри. Нагадаємо, в Україні діє заборона грального бізнесу. На ці заклади люди постійно скаржаться, адже це перетворилося на залежність. Я не грав, мені то все одно. А як думаєте, чому це не бачать представники влади? Чого не бачать? Вони бачать усе, і вони самі грабують із ними. Я думаю, що його би треба прикрити. Не знаю, напевно, треба його закрити, бо це неправильно. А чому він діє? Напевно, закони не виконують деякі особи. Я думаю, працівники влади це бачать. Такі незаконні заклади працюють абсолютно спокійно. Більше того, їхня кількість зараз не зменшується, а навпаки росте. Вони працюють під прикриттям, періодично мігрують, коли їм стає відомо про якусь загрозу від перевіряючих органів. Невже закладів грального бізнесу у Мукачеві не бачать чиновники з ратуші? Питання, звісно, дуже риторичне. Люди кажуть, швидше за все цього бачити не хочуть. Офіційно гральний бізнес в Україні заборонили ще влітку 2009-го, а недержавні лотереї виявилися в Україні поза законом 2012 року.